Проїзд подорожчав. Відсьогодні маршрутки, трамваї та тролейбуси возять вінничан за новими тарифами. Ціна зросла на 50 копійок по кожному виду транспорту. З яким настроєм пасажири сьогодні їздили муніципальним транспортом, знає Ольга Сольвар. З 1 серпня проїзд у громадському транспорті нашого міста подорожчав. Трамваї, тролейбуси – 2 гривні, муніципальні автобуси – 2,50 і маршрутки – 3 гривні. Ми сьогодні вирішили також проїхатися і запитати у людей, що вони про то думають і чи стануть від того їздити менше. Я їхав сьогодні зранку в трамваї, вже витягнув 2 гривні. Я знав, що буде подорожче. Це сильно вдарить по вашому сімейному гаманцеві? Ну, як сказати, ні, практично то воно не вдарить. Ну, якщо потрібно для міста, ні, так для держави, то да, як для особистого кармана, то ми добробут не піднімається, все дорожче. В цьому місяці я купувала проїзник. В прошлому місяці він ще був 130, в цьому місяці 170. Звісно, це по карману б'є. Це б'є по сімейному бюджету. Це здорожче і оплата, і проїзд, а зарплати не збільшується. Я ще не заплатила, я не знаю, що подорожче проїзд. 2 гривні сьогодні. Що ви про це думаєте? Ну, що я не часто їду з ними. Поки нормально. Кондуктори, в свою чергу, констатують, багато пасажирів не знали про здорожчання проїзду. Люди обурюються, але платять. Люди не задоволені, але платять. Всі безпрекословно дають 2 гривні. Кого більше, тих, хто незадоволені, чи ті, хто просто мовчать і платять? Вони питають, до чого наша держава нас доведе, що ми будемо скоро пішком ходити. Всі требують здачу з 2 рублів. Я їм кажу, посмотрите на білет, вони все одно требують здачу. А потім вже кажу, смотрите, от вивішено. З проханням переглянути вартість проїзду керівництво ТТУ та маршрутники звернулися до мерії на початку липня. Пояснювали, все здорожчало – пальне, запчастини, техобслуговування. Тож, якщо ціну не підвищити хоча б на 50 копійок, працюватимуть у збиток. Ми вже робимо так, рахувати хоча б триматися на плаву, щоб ми могли давати нормальне, робити обслуговування автомобіля і кое-какой небольшой мати собі заробіток, щоб тримати свої сім'ї. На сьогоднішній день заробітна плата, мінімальна заробітна плата зросла на 11%, приблизно зросла запчастини на 25-35%, пальне зросло на 45%. І це дуже великі кошти, дуже великі витрати при перевезенні пасажирів. Але збільшення, саме головне для електротранспорту, збільшення ціни на електроенергію практично на 15%. Тож у мерії всі розрахунки по тарифах вивчили. 17 липня виконком погодив підвищення. Останнім часом проїзд у міському транспорті подорожчав і у більшості міст України. В середньому він коливається в діапазоні 2,50-4 гривні. Ольга Сольвар, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».